Вегетаріанство у нашому житті стає більш розповсюдженим сьогодні. Маємо можливість поспілкуватися з вегетаріанцем з 25-річним досвідом. Отож, Роман Панасюк сьогодні в нашій студії. Дякуємо, що прийшли до нас. І будемо спілкуватися з приводу того, що ж взагалі таке вегетаріанство і чому ви обрали такий шлях. Адже зараз багато людей шукають себе і шукають можливість відповідати своїм внутрішнім стандартам з пошуку себе. Чому ваше життя наповнилося вегетаріанством? І скільки вже часу минуло з того, як ви інакше себе не уявляєте? Ну, інакше уявляєте я собі так, в принципі. Ще поки не уявляю інакше, ніж я є. Саме дитинство, воно так вималювало, знаєте, тому що в мене батько був мисливець. І мені, якби так, ну, не сильно було приємно це все бачити вживу. Ну, мисливець є мисливець. Насправді вегетаріанство, воно має два аспекти. Перше – здоров'я, то, що нам дуже цікаво, так? А другий аспект – це ми в собі виховуємо милосердя. Перший аспект, він такий зовнішній. Ми дивимося на те, що от багато відомих людей – вегетаріанці, вони це далі в життя, да, продовжують нам про це говорять, і ми зберемо приклад. А інший аспект, другий аспект, він більш внутрішній. Милосердя, воно в собі виключає вбивство тварин, ну, їх поїдання. Ну, так. Сам я, да, близько 10 років вже, ну, на цьому шляху, але це якраз завдяки внутрішньому аспекту. Тобто я виховую собі милосердя. Для мене сам процес вегетаріанства, він, ну, не цікавий. Мені цікаво лише, як стати більш милосердним до живих створінь. А скажіть, будь ласка, ви могли ж бути милосердним і без вегетаріанства? Тобто ви могли би наповнюватися чеснотами, ви могли би такий спосіб життя обрати, який би теж відповідав внутрішнім стандартам. Але все ж їжа. І можна було би купувати, не дивитися, як вбивають тварин і все інше. Але все ж так ви вирішили жити? Мудрі люди говорять так, що нема різниці між тим, хто вбиває, і тим, хто їсть. Тому так, на зовнішньому рівні ми можемо закривати очі на те, що ми їмо. Але внутрішньо маємо розуміти, що їжа, тобто ми, є те, що ми їмо. Великі вчені про це говорять також, ну, якщо ви знаєте, Да Вінчі, Ейнштейн, ну, вони були вегетаріанцями, і, як правило, їхні такі вислови були, які, ну, вони казали як. Да Вінчі казав, на жаль, ми є ходячими цвинтарами для наших менших братів. Тобто, знаєте, якщо ми говоримо про милосердя, ми маємо розуміти, що слово «милосердя» означає «милий серцю кожного». Якщо ви говорите про менших братів із любов'ю, то їсти їх, ну, мені здається, не сильно із любов'ю виходить. Ну, тут робить вибір кожний, але, ну, я от так бачу життя, так бачу світ. А як ви обираєте продукти для харчування? Адже це зараз з'явилася велика кількість різних товарів, різних продуктів на будь-який смак. А ще років 10 тому чи 15, то навіть ніхто й не знав, що може бути борошно з горіхів, наприклад, і таке все інше. І вам доводилося непросто? Ну, я вам скажу, мені було завжди просто. Не їли просто і все? Не їли м'яса? Що ви виключили з свого раціону? Головне – твій стержень. Тобто, що в тебе всередині? Навколо нього обертається все. Твій спосіб життя, твоє оточення, твоє спілкування, вибір продуктів. Тобто мотивація, для чого ти це робиш. Якщо просто бути вегетаріанцем, то завжди, ну, от коли ти там спілкуєшся з людьми, у них таке питання, а що ти їсиш? Ти що їсиш? Лише одну траву? Тобто брак інформації, брак досвіду в цьому, їх змушують так думати. Насправді вегетаріанство, воно дуже широке. Там дуже багато різних страв, використовується все, крім живої їжі. Ну, тобто, все, що ви їсте, ми їмо також, але без, ну, без вбивства живого. Які замінники?
Раніше, ну, я, в принципі, застав, якби, такий, ну, вже період, коли все було. Так, ну, до, ну, я знаю історії своїх друзів, які були ще при Радянському Союзі, і вони починали свій шлях. Так, да, там був великий брак продуктів, але їм навіть цього вистачало. Ну, насправді, для, навіть для здорового чоловіка, який веде такий активний спосіб життя, йому вистачає вегетаріанських калорій. Йому цього вистачає. Просто у нас такий слався стереотип, що для м'язів треба м'ясо. Ну так, білок. Це ж основа, так? От як без білка бути? І що ж то кажуть за чоловік, який не їсть м'яса? А що ж то, як же ви думаєте про майбутнє покоління? А які ж у вас будуть діти там і все інше? Тобто оці питання, вони є в суспільстві. І я думаю, ми сьогодні не дарма говоримо про це. Так, насправді це просто брак обізнаності і брак інформації. Якщо ми подивимося, то навіть зараз відомі люди, відомі актори, які, ну, яких навряд чи можна назвати там, ну, там якимись слабаками, да? Там Арнольд Шварценеггер, там Джекі Чан, ну, вони з того, що вегетаріанці, там Кену Рівз, Джулія Робертс. Тобто люди, які, в принципі, мають бути гарними, ну, тому що не актори, але вони ведуть такий спосіб життя, тому що знайшли себе в цьому, вони в собі виховують також милосердя. І знаєте, ну, якщо зрівняти, да, я був до вегетаріанства, я був більшим, так. Я був, ну, у мене було більше м'язів, я займався серйозно спортом. Я думав, що я буду як Арнольд Шварценеггер. Ну, всі хлопці мріяли про таке, насправді. Це в якому віці це було? Ну, юний там років, може, мені там було там. Ну, там 17-18. Всі хлопці мріли тоді там про Бруслі, про Шварценеггера. Ну, і ви вже в такому віці стали вегетаріанцем? Ні, а трошки пізніше потім, да, близько 20 років, я зрозумів, що, ну, насправді мене це не приваблює. Ну, так відбулося. Можливо, якщо б я цим далі цікавився, можливо, я б, ну, не став вегетаріанцем. Але мене, ну, інше привабило. І я вам скажу, от всі ці роки, інколи навіть я використовував пости в своєму житті. Я постився там, бувало таке, і місяць постився на водички. Взагалі нічого не їли, тільки воду. Так, да. Я вам скажу, насправді все визначає стержень всередині людини. Тобто її мотивація. Я думаю, зараз хлопці на фронті вимушені, вегетаріанців деякому вимушено голодують, тому що, ну, їм важко це перенести. В кожного є свій ресурс, але цей ресурс він визначає сам. Можна планку підняти, можна бути, ну, там, і слабким. Можна казати, я і де не прожу без м'яса. Все є в нас всередині. Ми самі вирішуємо, як нам жити. Ви принесли до нашої студії такі смаколики, так? Ви з дружиною, бо дружина також вас підтримує і також вегетаріанка. Я хотіла от особливо спитати, важливо, коли твоя родина разом з тобою, і вона так само, як ти, їсть однакові продукти, і так само має милосердя, і це є в тому сенс. А якби ні, чи були б ви вегетаріанцем? Дуже гарне запитання. Справді, це дуже актуальна проблема у суспільстві, коли і інколи навіть сім'ї від цього руйнуються, коли хтось із них стає на шлях вегетаріанства, а хтось, ну, не приймає. Є така проблема. Але, ну, мені повезло, у мене велика вдача. Жінка в мене вегетаріанка, і її мама також вегетаріанка. І, ну, не зробить свідомо, без всяких там зазіхань на минуле життя. Жінка в мене дуже гарно готує, і мати також дуже гарно готує. І я готую, але в мене просто не це часу. Так, а що ж то за смаколики такі? З чого виготовляють вегетаріанці смачні продукти? Ми знаємо, що в звичайних магазинах ви не купуєте їжу, так? Чи купуєте все ж? Як ви живете? Ми намагаємося не купувати їжу, яка вже є приготованою. Тобто, яку приготували, ну, там, на незрозумілій основі. Там якісь там піци, там, да, там якісь там сендвічі, ну, все таке. Як правило, ми маємося брати якісні продукти. Якщо мука, то вона має бути
і стільного зерна, і якщо молоко, то воно має бути домашнім, ну, тобто використовувати більш природні, да? Більш справжні продукти. Ну, а сама кухня домашня, вона мало чим відрізняється від української, просто там немає м'яса. Тобто борщі, там свої хліба, да? Там різні каші. Ми використовуємо також панір. Панір, це, ну, можливо, ви знаєте, це сир, який робиться дуже просто. Заливається молоко-кислота, потім воно збігається, віджимається, і цей сир, ну, є панір. Натуральний, натуральний, смачний. Тобто, ну, і ті самі вареники, пиріжки, ну, все їмо, але просто не використовуємо там рибу, м'ясо і яйця, і все. Угу. Не їсте лише рибу, яйця і м'ясо, ну, все ну, інше. Ну, і все те, живе, що, да, так, да. Те, що там може бути з цими продуктами. А ось це, що це за смаколики? Це ви найбільше любите таке? Це вчора на швидку руку моя теща приготувала. Угу. Тобто, ну, вона знала, що ми йдемо до вас у гості, і вона сказала, це ось, будь ласка, передайте вашим так, друзям. Так, можна скуштувати? Вашим друзям можна спробувати? Так? Є, why not, ага, да? Ну давайте скуштуємо. Мені дуже захотілося подивитися, що ж то таке. От, з вами можна поділитися? Ні? Це для вас, дякую. Дякую, ну я скуштую, я буду трошки пізніше, да, дякую, угу. Дякую. Просто дуже смачно, я вам скажу. Він тане в роті. Не знаю, то кокос, молоко, можливо, що тут? Тут молоко, звичайно, кокос і масло. Угу. Ну, все. Це саме просте, щоб, знаєте, так, розради. А насправді кухня, вона дуже широкий вибір. Там дуже багато всього можна готувати. Ми колись, знаєте, я був, ну як, мав контакт із тими поварами, які дійсно вміють гарно готувати вегетаріанськими. І я був у захваті, тому що, ну, дуже багато різних рецептів. Я собі навіть не уявляв, скільки можна всього робити. Дуже-дуже смачно. От ви знаєте, оце, що я скуштувала тільки, що цей біленький з кокосом, ну, я не знаю, що ви туди додавали, дуже смачний. Це, як знаєте, схоже чимось на ті звичні цукерки, які ми їмо, але смачніше. Ми їх називаємо Рафаело для людей, які, ну, не знають, як називається. Ну, я би краще віддала перевагу цим смаколикам, тому що тут відчувається живість продукту. Ось, він не залежався, він десь там не лежав довго. Немає, мабуть, таких складових, які дають йому термін. Тобто треба з'їсти зразу, але в тому, то, мабуть, і сенс, так? Щоб їжа нас радувала тут і зараз, так? Не залишати її на потім. В їжі має бути присутня прана. Прана, якщо, можливо, десь коли чули раніше, це життєва енергія, яка є у всьому живому. От чим їжа натуральніша, тим там більше прани. Плюс прану приносить ще також повар, який готує. Тобто у монастирі повара, його медитація на процес. Як правило, ну, є такі традиції, де повара, вони не куштують їжу взагалі, доки її не куштують гості. Це дуже високий рівень, і насправді воно з часом ти розумієш, чому так робиться. Тому що, коли ти робиш в повному служінні для когось це, то ти віддаєш себе повністю. Ти робиш це не для себе, ти робиш це для людини, яка перша куштує. Тому, ну, воно повністю зряджене праною, воно несе зовсім іншу енергію. І тобі дуже, ну, так, знаєте, гарно. Комфортно, і приємно, так? Да, і одразу відчуваєш, що ти щось зробив добре, і воно принесло особливо, якщо відгук побачили ви в тих людях, які це відчули, зрозуміли і прийняли. Оце найголовніше, мабуть, так? Тобто такий обмін відбувся. Так. Енергіями, можна так сказати. Але в нашому житті, знаєте, зараз дуже багато і так проблем. Якби, наприклад, так сталося, що ви опинилися у місті, де не було би вибору, чи їли би ви і далі м'ясо, чи рибу, чи яйця? Я знаю, що буде таке питання, насправді. Ну, це знаєте, це питання задається дуже часто, коли люди, які пройшли такі умови, у мене були друзі, які були вимушені жити майже в голому лісі, без їжі деякий час. Я чув різні думки, вегетаріанці, да? Різні думки. Один казав про те, що якщо я буду
вимушений таким самим шляхом своє життя зберегти, я буду їсти м'ясо. Інший казав, що я не буду, тому що в мене такі принципи. Я особисто підтримуюсь другого шляху. Тобто, я думаю, що я б не вживав би таких продуктів. Плюс у мене є досвід, плюс на все воля небес. Да? Тобто, я надію, що в мене не буде таким. Але зараз, я повторююся, нам треба всім розуміти і пам'ятати, що отакі зараз ситуації відбуваються на фронті майже щодня. Тому що в мене особисто є знайомі, які по 5 днів сидять без їжі, буває, тому що їм і просто не підносять. Тому це реальні, реальні речі, вони можуть бути в кожному житті. Я вам дуже дякую за розуміння кожної людини, за те, що ви маєте свій вибір і стержень, і що ви віддаєте перевагу милосердю, так, це важливо. І тим більше, я знаю, що ви і волонтер, і ви з усією родиною своєю дуже багато зробили для того, щоб наші солдати зараз мали усі можливості від вас, ті, які від вас залежать, від вас особисто, від вашої родини. Дякую за смаколики, обов'язково скуштуємо. Ось, дякуємо, що прийшли сьогодні до нашої студії. А це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.